мама Ярослава Білика, або ж Ярика Читарика, як його ще називають, сьогодні у нас в студії. Це Юлія Білик-Пташинська. Вітаємо тебе, Юлія. Привіт. Такий гарний експерт, літературознавець юний. Як відбувалося прищеплення любові до читання? Ой, це відбувалося ще з самого дитинства, ще він не тямив взагалі себе як людина, ось тільки він собі лежав таким качанчиком, і я вже починала йому читати, розповідати різні вірші, відкривала, коли пеленала його, відкривала просто ноутбук, читала з ноутбуку коротенькі такі історії, віршики, потім вже вивчала це на пам'ять, ну отак от з пелюшок, можна сказати. Дуже цікава розповідь. Ну так, ви знаєте, що ну не можна так, от коли дитина не бачить книги, а потім поставити перед нею з десяток книг, все, давай ми будемо любити читати. Все, це ж такий плавний тобто, дуже процес. Нестача читання відчувалася в нього, коли ти вже мовчала, наприклад, так дитина звикла до того, що мама постійно має щось говорити, читати. Так, так. Я колись чула таку теорію, що дитина, щоб гарно розмовляла, їй потрібно багато читати. І я дуже хотіла, щоб моя дитина гарно говорила. І, ну, звичайно, що для того, щоб він гарно говорив, гарно розмовляв, щоб в нього було розвинене мовлення, добре розвинене мислення, я почала вкладати в це спелюшок. Ну і, власне, я тепер розумію, що то був правильний мій вибір, і я була на правильному шляху, тому що дійсно в нього дуже мова така розвинена. Мені іноді здається, що він може дещо сказати навіть краще, ніж я, тому що в мене вже якісь дорослі, ну, можливо, якісь комплекси зажиму, а дитина, вона більш безпосередня. І так як в нього це мовлення таке досить вільне, він собі досить вільно почувається навіть з дорослим. Скільки ви в середньому витрачаєте час на книгу? Тобто є якісь певні дні, які ви читаєте, які ви не читаєте? Ну не можна. У нас немає такого, що от якось все повинно бути за графіком. У нас це все якось так. Ми можемо тиждень не читати, тому що в нас все дуже загружений графік. І в нас там сьогодні одна школа, завтра там інший гурток, післязавтра спорт. Потім в мене ще якісь активності. І ми можемо тиждень не читати. Зате наступного тижня в нас буде якісь щось вільніші, і ми читаємо зранку, і ввечері, і взагалі цілий день. Ну, і все залежить ще від вибору тої книжки, якої ми читаємо. Буває таке, що Ярослав, ми просто перечитуємо її, відкладаємо, ну, поспілкувалися, поговорили щось, і все. А буває таке, що Ярослав бере цю книжечку, сам читає, і ще кілька разів її перечитує. Ну, мені тоді здається, що це не лише плюс в тому, що я з ним почитала, а що це якась книжечка, яка знайшла відгук в його, не знаю, там, розум, мій сердечку в душі, і він щось там собі мотає на вус, як кажуть, і робить якісь свої висновки. Я тоді з цього дуже тішуся. Ну, зрозуміло, коли дитинка не вміє читати, читають батьки, так? Так. Коли Ярослав навчився читати, йому цікавіше вже ж самому гортати сторінки і читати, чи все-таки теж просить тебе, що мамо почитай? Ну, як йому цікавіше? Такий вік, він береться вже сам читати, він пробує, в нього вже є якісь смаки, я дивлюся, що йому більше подобається, як він взагалі на літературу реагує. Ну, звісно, він ще просить, мамо, почитай. Єдине, що скажу, що коли він був менший, було читати набагато легше, тому що він ще був дитиною, фактично, зараз вже більше активності з'явилося, і дитина просто вже під вечір настільки змучена, що ми так тільки до подушки і вже спимо. От. А коли він був менший, то, звичайно, було більше можливостей почитати. Навіть в той час, коли Ярослав там хворів, там, чи був вдома, чи якісь були там, ми не відвідували там якісь заклади чи садочок, ми сиділи вдома, читали, ми могли ту стелезну книжку прочитати буквально за 3-4 дні. І це теж, ну, відповідно, і такі от кількість прочитаної літератури була більша. Ви активна мама, де берете час? Ви знаєте, що ну, часу мені до цих пір не вистачає, але я активно, я все планую. Якщо я не запланую, мене нічого не вийде. Тому я планую заздалегідь і я планую постійно, щоб в мене було все структуровано, все чітко, в мене кожен день розписаний. Ну, тому що таке життя, без цього ніяк. Старайтесь. Так, сьогодні ми говорили про те, що психологи вважають, дитині варто купувати ту книгу, яка подобається, ну, не батькам насамперед, а самій дитині. Чи дотримуєшся ти цього правила? Чи все-таки купуєш Ярославу ту книгу, яку сама хочеш прочитати? Ну, я, чесно кажучи, вперше користуюся спочатку своїм життєвим досвідом і якось вибираю те, що спочатку це було так принаймні, що я вибираю те, що мені до душі, а вже потім якби запитую питання. Якісь його вподобання, якісь інтереси, якісь нюанси, але звичайно, що я враховую його інтереси. Було таке, що я вважала, що
йому піде книжка, сподобається книжка, а він до неї не проявляв жодного інтересу. І на ту книжку, з якої я вже думала, що він виріс, що це для нього вже не актуально, і він над нею сидів, перечитував кілька разів. Для мене це теж було здивування. Ну, тут не вгадаєш, тут треба, ну, лише, я думаю, що в таких ситуаціях треба брати кількістю. Пропонувати дитині стільки, щоб був вибір, щоб дитина могла зрозуміти свої вподобання, щоб мама чи батьки могли побачити, що ж подобається дитині, на що вона звертає увагу. Тому що ми все ж таки, так, це хоче дитина, але ми все ж таки різні, і це вже особистість. Треба враховувати його інтереси і та цікавість. Які книзі надаєте перевагу? Наші все-таки чи от іншому? Взагалі не зациклююсь на цьому. От взагалі, я просто віддаю перевагу тому, наприклад, що для нас сьогодні актуально. Там якісь чи подорожі. От ми кудись поїхали, для нас все ж може бути актуально про подорожі. Чи там щось у нас в сім'ї, якесь свято відбулося. Це може бути якась книжка про традиції, щось таке. Для мене немає таких от кордонів. Я взагалі вважаю, що не треба ці кордони ставити, тому що, знову ж таки, я повторююся, що головне – надати оцей широкий вибір дитині, щоб була можливість побачити, зрозуміти себе, пізнати. Ну, я бачила в житті таку ситуацію, коли бабуся купувала дитині лише українські народні казки. Ну, це добре, я не скажу, що це погано. Але коли лише… На певному етапі, але, можливо… Але, так, звичайно, але коли це лише українські народні казки, дитина не бачить нічого більшого. Якби в меню в читацькому повинна бути література різних жанрів, різних видавництв, різних маленькі, великі, книги-іграшки, книги-картонки, книги-розглядалки, там різні автори, щоб дитина могла теж відчути. А то що це мені тільки одне? Колобок та й колобок, так? Ну так, колобок та й колобок. Сучасні автори чи класика? Чому надаєш перевагу ти? Класику потрібно читати. В нашому списку, вони, до речі, недавно мене запитували, чи ми читаємо класику. Я прийшла після цього додому, переглянула, що ж ми там перечитували з класики. Було багато адаптованої літератури для маленьких, тому що, ну, Ярославу ж тільки ось-ось виповнилося 8 років, а наш читацький досвід уже досить великий. Так, було багато адаптованої літератури для діток. І, знову ж таки, не завжди класика, не завжди… Я думаю, що потрібно міксувати, чергувати і, ну, знову ж таки, давати дитині можливість пізнати різні жанри і різну літературу, щоб вона могла себе відчути в цьому процесі і, як скажімо так, насолодитися цим всім. Хто із сучасних авторів, можливо, припадає до душі малюкам? Ну, не буду говорити за всіх, я скажу за Ярослава. От йому дуже сподобався той самий Дерманський, наш славнозвісний. Ми його кожний раз ми про нього говоримо. Тому чому така особливість творів Сашка Дерманського, що його читають і дорослі, і діти, і бабусі, і дідусі, і всі така сімейна традиція? Я думаю, що особливість Дерманського в тому, що в нього твори легкі і досить такі написані з гумором. І немає такої якоїсь настанов, повчань. І, можливо, саме через те, що там багато гумору, ну, Ярослав, коли читав цю його маляку, він просто реготав, і я разом з ним. Я не знаю, від чого я реготала більше, від книги чи вже від того, як моя дитина реагує на ці тексти. Остання книга, яка Ярослава дуже зачепила, це була книга Наталки Малетич «Біль або казка про народження». Я думала, це було для мене здивування. Що це історія? Це історія про життя дітей до народження. Дуже душевна, дуже там, ну, в книзі книга це така суцільний такий комок любові, ніжності. Це про те, що роблять дітки ще задовго, як вони з'являються в мами в животику. Я, справа в тому, що я Ярославу розповідала, таку собі придумала казочку про те, що я дуже хотіла, щоб він з'явився в мене, що я якось знала, що він в мене буде. І йому ця історія дуже подобається, він майже щовечора просить розказати цю історію. Мама, розкажи, як я був маленький, розкажи, як я жив в тебе в животику. І якось його це так зачепило. І там ця казочка теж, от, як дитинка живе спочатку, чому дітки не з'являються одразу, коли батьки хочуть? Значить, дитинка ще не готова. Або батьки ще не готові. Дитинка бачить, що ось там щось не те відбувається, що я не хочу ще до вас прийти у світ, тому що ви сваритеся, наприклад. От. І Ярослав це так перечитував. Спочатку я читала кілька разів, потім він сам перечитав. Потім вже ця книга в нас лежала збоку, ви вже, ну, вже скільки разів вже можна читати, вже хочеться щось нове. І він ще давай, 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 давай. І от така от, власне, була для мене здивування, тому що, ну, нібито вже і перечитали, і виросли, але
Дуже часто в книгах, ну не часто, можна сказати, обов'язково має бути написано, для якого віку, дошкільного, молодшого шкільного, чи часто ти прислухаєшся до ось тих рекомендацій, чи все-таки вибираєш книгу на свій смак? Я думаю, що я все ж таки інтуїтивно вибираю. От я так от дивилась, які ми книги в якому віці читали, було написано для молодшого шкільного віку, а ми їх читали там в 5 років, тобто це був дошкільний вік. І якось кожна дитина все ж таки індивідуальна. Можливо, комусь це ще зарано, а для когось актуально, а для когось уже пізно. Тут треба просто вивчати свою дитину, давати широкий вибір літератури, експериментувати, тому що навіть книги одного і того ж автора можуть зайти, можуть не зайти. Може сподобатись, може не сподобатись. Це ж все, батьки самі повинні хотіти цим займатися. Тому що це потребує великої кількості і часу, і сили, і енергії. І, власне, сісти, почитати, виділити час. Ну, це теж треба спланувати таку подію. Як впливають на процес сприймання історії ілюстрації? Я, наприклад, бачила, що існує чимало книг, ілюстрації, ну, можна посперечатися над ними. Різні такі образи, можливо, які дитині буде сприймати важко, але новаторство художника вражає просто. В сучасній літературі так, дуже багато таких ілюстрацій, до яких ми не звикли, тому що ми так ще більш, ну, якщо це котик, то це має бути наш класичний котик в нашому розумінні. Іноді цих котиків малюють там з бантиками рожевими. Мені не завжди це подобається, тому що, ну, я думаю, що це таке, знаєте, банальне сприйняття того самого там якогось там чи котика, чи якогось іншого поняття, чи події, чи те, що там зображують. Тут так само, як і з літературою, як і з текстом. Мені здається, теж кілька різні варіанти треба подавати. Хоча я іноді мені теж не всі ілюстрації мені подобаються, не всі, але я то я. А моя дитина, вона вже живе зовсім в інших умовах, зовсім в іншому світі. І в неї перед очима теж зовсім інша інформація, як кажуть, ця інфографіка. Тому я просто вчуся це також приймати. Кількамовні книги, ми сьогодні про них згадували. Наскільки вони допомагають дитині, можливо, вивчити іноземну мову? Мені подобається. І чи багато таких книг у твоїй бібліотеці домашній? Ми маємо такі книги українсько-англійські. У нас є книга українсько-англійсько-польська. І, ну, до німецької ми не дійшли. У нас от англійські, так. І от і польські є. Ну, мені подобається, тому що навіть мені, як мамі, легше зорієнтуватися, чи там я щось можу забути, чи не второпати. А коли є переклад, це досить легко. Єдине, що треба, якщо ви читаєте вже іноземною мовою, то це вже потрібно читати так, як треба, без, ну, щоб потім не перевчати дитину, тому що ж вони ж дуже легко все сприймають, вони купки прочитали, і дитина не зрозуміла чи завчила неправильно. Тому я люблю, мені подобаються такі книги, і хочеться, щоб їх було більше у наших магазинах. І на завершення, скільки книг у твоїй домашній бібліотеці? Підраховувала чи? Я буду, думаю, що близько сотні, можливо, більше. Саме дитячої, так? Так, дитячої. Ну, тому що я сама дуже люблю дитячу літературу, я просто зараз її якось її роблять і продукують, вже не встигаєш навіть слідкувати за всіма новинками. І буває, що і не всі новинки ти просто встигаєш охопити, буває випадково заходиш в якусь книгарню і бачиш цю книжку, боже, як це я таке пропустила, це ж такий склад. Що ж, дорослі, не лінуйтеся читати дитячі книги, як бачимо, що в них і для себе можна почерпнути багато цікавого. Ми ж подякуємо непосидючій мамі Юлії Білик-Пташинській за таку цікаву розповідь. Не лінуйтеся читати з дітками, знаходьте хвилину, годину, аби провести разом час із дитиною. А наступна інформація теж буде цікавою як для батьків, так і для малечі. Дивімося рубрику